звати мене Костянтин Пархоменко. Сьогодні мені 41 рік виповнився. До початку війни я організатор фестивалів. Я робив фестивалі історичної тематики, так і байкерські, рок-фестивалі організовував. В Хмельницькій області, в Одеській. Тобто основна моя діяльність – це була організація масових заходів. Був в Хмельницькому, збирався їхати в Кам'янець-Подільський. Зранку мені дзвонить мій батько, каже, що «Костя, все, нікуди не їдеш, Україну бомблять, почалась війна». Включив новості, побачив і поняв, що справді все серйозно, почались перші бомбіжки. Я майже був впевнений, що буде війна, але не очікувало, що воно так почнеться раптово. Тобто це було дуже несподівано. Не вірилось, що це почнуться сразу якісь авіаудари, бомбіжки. Тобто я думав, там на сході буде якесь загострення. А от що дійсно отак почнеться все, як в 41-му році, то таке я навіть не думав, що так може бути. Перший день я ще ходив, узнавав, намагався зрозуміти, що робити, як діяти. А на наступний день вже пішов і записався в тероборону. Взагалі не стояло питання, іти чи ні, було питання тільки, куди йти. Я прийшов в воєнкомат, військкомат, була кілометрова черга, там вже не приймали, вже сказали, їдьте прямо в штаб тероборони. Я поїхав одразу в штаб тероборони і одразу записався. І то мені ще повезло, що я записався, тому що брали далеко не всіх, дуже багато людей відправляли, казали, що хлопці, все, вистачить, у нас же людей хватає, ми вже не знаємо, куди вас брати. В 2014 році, коли була війна на сході, після Майдану, у мене на Майдані було поранення, я відлежав кілька тижнів в лікарні, і після того я відправився на схід. Перший мій батальйон був – це «Свята Марія». А потім від нього я прийшов в батальйон «Азов». Тобто півроку я пробув на війні на сході в 14-15 роках. З 14-го року я вважав Росію ворогом однозначно. До 14-го я не вважав її другом, але був якось нейтральне ставлення. Після 14-го року Росія ворог однозначно, без всяких варіантів. Це війна, яка направлена на знищення української нації. Це вона має ще свої коріння з усіх голодоморів, з Радянського Союзу. І от ця хвора людина, яка зараз править Росією, в неї збереглися ці імперські амбіції, яка вважає, що Росія – великий народ, старший брат, а інше – або підкоряйтеся, або не існуйте. І от це було приводом для Росії напасти на нашу країну і щоб повністю собі знищити, не дати нам свого шляху розвиватися за європейськими цінностями, за європейськими напрямками. Нас хотіли затягнути в своє болото, в цей совок, в якому їм комфортно. І хотіли, щоб ми такі самі стали, як вони. Я вважаю, що Україна найближчим часом після перемоги стане одним з таких з найкрутіших країн світу, яку будуть знати, впізнавати і поважати в усьому світі. Ця війна, вона вже нас всіх змінила, тому що це можна бачити по тому, як люди записуються в військкомати, в тероборони, видно по тому, як люди працюють в всяких волонтерських організаціях, підтримують ЗСУ, підтримують біженців. Тобто люди вже змінились. Змінилось однозначно ставлення до Росії, як до країни-агресора, до країни-ворога. Люди почали пишатися тим, що ми український народ, тому що ми зрозуміли, що ми народ воїни, що ми можемо консолідуватися. Ми отримали всесвітню підтримку, нас підтримують весь світ, крім якихось там чотирьох недолугих друзів Путіна. Вступивши в лави територіальної оборони, я абсолютно усвідомлюю, що я маю там знаходитись до нашої перемоги. Після перемоги, оскільки я займаюся організацією фестивалів, у мене є мрія провести фестиваль в українському Криму, в Судаку, в одній з найбільших фортецій України.